Журналісти, оператори, документалісти, фотографи. 69 днів війни у вирі подій. На лінії вогню. 16 з них не повернулися з завдання. Наш обов'язок – продовжити їхню справу. Розповідати правду, за котру вони віддали життя. Для усіх сьогодні третій день літа, а для українців – це сота доба повномасштабного вторгнення. Це 400-й випуск Броди Ньюз. У студії Сергій Нікішин, і ми починаємо. Першого дня літа у Бродах вшанували хвилиною мовчання дітей, загиблих у російсько-українській війні. Більше інформації у сюжеті Романа Єльчинінова. Окупанти вбивають українських дітей. Свідомо і цинічно. Наших з вами дітей. Аліса з українського міста Охтирка. Вона не дожила до свого восьмиріччя. Загинула під час обстрілів разом із дідусем. 18-місячного Кирила із Маріуполя батьки під вогнем довезли до лікарні. Але лікарі вже нічого не могли зробити. Поліна із Києва загинула під час обстрілів на вулицях Києва разом із батьками і братом. Софійка, 6 років, розстріляна із 1,5-місячним братиком, мамою, бабусею та дідусем у Авдіївці. Намагались виїхати із Нової Каховки. І ще сотні таких страшних історій. І ми маємо говорити про них. Ми маємо кричати про них на цілий світ. В Україні вже понад 247 загиблих дітей. І через обстріли мирних міст ця цифра може збільшуватися прямо зараз. І коли у Російській Федерації кажуть, що не воюють із мирним населенням, покажіть їм ці світлини, ці обличчя дітей, які ніколи не стануть дорослими. Сьогодні 1 червня, День захисту дітей. І ми разом з вами долучаємося до загальнонаціональної хвилини мовчання для того, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих. Акція «Діти Янголи назавжди» відбулася у Центральному парку Райківка, що на Майдані Свободи у Бродах. Хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять. З усіх втрат загибель дитини найгірша. На жаль, дуже багато українських сімей зазнали такого удару. І тепер їхні найдорожчі стали янголами на небесах. Цей біль ніколи не мине. І ми не маємо права забувати. Ми ж рости хотіли і не знали, що настане час страшних смертей. Мені 10. Я бачу з неба, як Росія мучить рідний край. Скільки крові Путлеру ще треба, Господи, молю, Катівська рай. Як настане мир, ми заспіваємо. Так, що нас почують небеса. Про життя під вічним небокраєм. Те, що ми втратили малі. Пам'ятаємо, не забуваємо і боремося. Ця війна принесла усім дуже багато болю і страждань. Але ми переможемо неодмінно. Тож давайте всі разом об'єднаємо свої серця у спільній молитві за мир і спокій у нашій Україні. І сину і святому духу. Це час і на віки вічні.
Дивитись на фото усміхнених малюків, дітей та підлітків, які вже ніколи не стануть дорослими, дуже боляче. Але ми маємо бути сильними в пам'ять про тих, хто не встиг прожити своє життя, і заради всіх дітей України, щоб захистити їх і дати щасливе, мирне майбутнє у рідній Україні. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». У Бродівському ДНЗ номер 9 новий керівник. На посаду директора Бродівського закладу дошкільної освіти номер 9 Бродівської міської ради призначено Наталію Любомирівну Сарахман. Нову завідувачку дитсадка представив колективу Бродівський міський голова Анатолій Болей. Очільник громади побажав злагодженої успішної роботи, щоб діти, які відвідують ДНЗ, отримували відповідну дошкільну освіту та із задоволенням приходили у дитячий садок. Колектив зустрів нового керівника оплесками та подякував міському голові, що підтримав пропозицію працівників. 1 червня у День захисту дітей дітки гарно та весело провели час у Надбужанському ягідному кооперативі «Як бджола – ягідні інвестиції», що знаходиться у селі Боложинів. Отримали масу цікавої інформації про вирощування та використання ягідних культур. Пізнавальною була зустріч із тваринами, а пообідавши смачним обідом, розважалися, грали у різні ігри, малювали, виготовляли композиції, їздили на поні та інше. Було цікаво та гарно, діти задоволені. Кількість бажаючих не зменшується, адже це є свідомий вибір кожного українця. Ми радіємо, що є багато людей, завдяки яким наші захисники завжди будуть ситими. Для наших славних воїнів приготували консерви із скумбрії, а також випікали смаколики. Якщо у вас є можливість допомогти, приносьте півлітрові банки і закатушні кришки, м'ясо королятини, свинини та птиці, натуральну бавовняну чи ляну тканину, наволочки простині та іншу тканину світлих кольорів. Благодійний чемпіонат Золочівського району із футболу відбувся. У другому турі змагалася група А, а саме команди ФК «Січ Ясенів» Заболоцівської територіальної громади і ФК «Спринтер». Завершилася гра із рахунком 1-1. У Радивилівській громаді побільшає щасливих дітей. Розважальний центр «Сонік» – така локація, наповнена всім необхідним для веселого і драйвового дитячого дозвілля, з'явилася у Радивилові. Її урочисте відкриття проходило у перший день літа і зібрало справжній аншлаг відвідувачів. З нагоди святкових входин для перших гостей приготували смачне частування, солодощі, фрукти, соки. Малеча спочатку ознайомилася із вмістом кімнати, кожен квадратний метр якої наповнений сюрпризами, а тоді залюбки долучились до розваг із веселими аніматорами. У Бродівському історико-краєзнавчому музеї відбулася виставка унікальних брошок. Про особливість цих прикрас більше інформації у наступному відеосюжеті. У стінах Бродівського історико-краєзнавчого музею знову було людно. Тут в один із днів музейного тижня організували цікаву виставку брошок, які колекціонує бібліотекар Бродівського музею Наталія Ханакова. Для себе колекціонери виділяють, напевно, три таких аспекти біжутерії – це є брошки вінтажні, тобто брошки, яким є вже понад 30 років, рахуються вже вінтажними. Брошки, які є саме антикварними, і це 50-60 роки 20-го століття і нижче. Тобто вони вже є, рахуються антикварними. Наша моя виставка називається «Брошки, деталі мають значення». І звичайно, що хто знає мене особисто, напевно, бачив, що я дуже люблю різні прикраси. Знаєте, колись казала Коко Шанель, хто не вміє носити золото, той носить біжутерію. От я така людина, я не вмію носити золото, і я тому ношу біжутерію,
звідси, напевно, колекціоную різні такі речі, які саме відносяться до антикварної або вінтажної біжутерії. Своїми враженнями поділився очільник Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Кажуть, краса врятує світ, і це правда. І якщо навіть ми, як історики, дивимося по тому історичному розвитку людства, то ще от в нас зберігаються, наприклад, такі речі там з часів Висоцької культури, це 3000 років до нашої ери. І ми бачимо, що поміж них є речі, тобто люди, жінки, і не тільки жінки, прагнули до красоти, любили такі всякі різні речі, якісь такі різні прикраси, які з часом удосконалювалися, від які змінювалися чи мали різний вигляд в залежності від статку тих власників. Тих людей, так, якщо ми подивимося на пізніші періоди історії, то те, що ми там маємо, наприклад, в наших фондах, і колись ми по тому також окремо будемо говорити, бо тому що маємо такі цікаві знахідки, оці прикраси часів, наприклад, Вибарської, Чернігівської культури, так, тобто пізньоримська епоха, ті фібули для плащів і римських воїнів, і такі звичайні світські, і намистини скляні. От відома наша така знахідка є намистина з зображенням святої Олени, так, фрагмент намистини, їх в світі є там трошки більше 20 відомо, і в Бродах є. Тобто це також певна, як була відзнака, подяка, і певна, як прикраса, яка означала певний статус. Зокрема, пані Наталія розповіла про різновиди брошок, які є у її колекції, а також провела цікавий майстер-клас, продемонструвавши на манекені, куди пасувала та чи інша прикраса. Якщо це є сучасна біжутерія, купляю по дві для того, щоб зробити собі парні брошки. Тобто я можу їх носити так, на лацкані, коли дві. Їх можна використовувати як застібку для рукава, якщо вам треба десь щось тут підколоти. І для цього потрібні парні брошки, і це вже саме ваш наряд. Ну, звичайно, на роботу ви так не підете, я думаю, це буде вам заважати. І це вже є якби брошки на рукаві, і це вже є прикрасою. Це брошки з кристалами Сваровські, це брошки з кристалами Аврора Бореаліс, це є саме австрійські брошки середини ХХ століття. Звичайно, це є камея, який, напевно, вже приблизно понад 100 років, я думаю. Далі в мене представлені брошки різних фірм, наприклад, Лагмані, представлені брошки Fishing Crowd, Sphinx, Тріфарі. Ну і сучасних в мене є багато брошок з різних матеріалів. Це є кераміка, і полімерна глина, і дерево. Ну і радянська біжутерія її, напевно, є найбільше. Від імені Бродівської міської ради міського голови Анатолія Белея вручила грамоту Наталія Гудема, а Мар'яна Роді, начальник відділу культури, молоді та спорту Бродівської міської ради, висловила своє захоплення цією виставкою. Насправді, я коли дізналась, напевно, цієї виставки я чекала найбільше. Ну, чесно, в рамках цього музейного тижня. І я хочу вам насправді подякувати, що ви от маєте такий підхід до якраз музейної справи свій, індивідуальний. І насправді це велика робота, ви нею сьогодні поділилися з усіма бродівчанами. Насправді не зупинятися на досягнутому, нехай тих експонатів колекції якнайбільше стає і без тривог. Я дуже рада, що прийшли люди, які мене підтримали, прийшли ті, хто мені подарував цю колекцію, свої речі. І мені, наприклад, ті люди, вони могли побачити цю колекцію, і ми з ними просто на такому професійному рівні поспілкувалися. Який-то матеріал, який-то камінь, який-то період часу. Тобто з тої точки зору мені було цікаво. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У Золочівському районі на пожежі житлового будинку вогнеборці врятували літню жінку 1939 року народження. До служби порятунку 101 29 травня о 1 годині 14 хвилин ночі надійшло повідомлення про пожежу у селі Вороняки Золочівського району,
у цегляному житловому будинку, критому черепицею розміром 10 на 5 метра. Наслідок пожежі вогонь знищив дах будинку на площі 50 квадратних метрів, речі домашнього вжитку на площі 25 квадратних метрів, два дерев'яних вікна та двері, пошкодив дерев'яне перекриття будинку на площі 40 квадратних метрів та облицювання стін на площі 40 квадратних метрів. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося запобігти перекиданню та розповсюдженню вогню на поруч розташовану господарську будівлю. До ліквідації пожежі залучили 4 чоловіки особового складу та 1 одиницю спецтехніки. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи. День захисту дітей – це міжнародне свято, яке ми відзначаємо 1 червня. Це свято створене із метою нагадати нам, що діти – це самостійні особистості зі своїми страхами та проблемами. З нагоди свята у Поморянській територіальній громаді за ініціативи начальника служби у справах дітей Данилюк Наталії Антонівни був проведений флешмоб «Діти єднають Україну», який об'єднав школярів, здобувачів освіти Поморянського територіально-відокремленого відділення Червоненського вищого професійного училища, а також вимушено переміщених осіб, що проживають у СМТ «Поморяни». В ході флешмобу був розгорнутий великий державний прапор України, а також створене «Дерево миру». У Красненській територіальній громаді також відбулися заходи з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, а саме у селі Сторони Баби. З вітальними словами до громади звернувся селищний голова Роман Фурда, який наголосив, що триває боротьба за мирне та щасливе майбутнє для наших маленьких українців. Побажав усім здоров'я, терпіння, мирного неба та яскравих емоцій від святкового дійства. Пролунали гарні побажання для дітей від ТВО начальника відділу освіти, культури, розвитку, туризму, молоді та спорту Олени Ільницької. Чай дому.
у сусідньому місті Берестечко, яке межує із нашою Бродівською міською територіальною громадою, організували свято вишиванки. Для цього в центрі створили спеціальні фотозони, де працівники міської ради та небайдужі мешканці долучилися до відзначення цього дня. Сотні років тому пісню «Ой, у лузі червона калина» виконували січові стрільці. Тепер у 2022 році ця композиція набрала нової сили. Виконали її учні та викладачі Лопатинської дитячої музичної школи. Увага на екран! Також прагнуть, як і всі ми, до перемоги і жителі Крупицької громади, яка розташована у колишньому Радивилівському районі. Благодійність – це свято, де є бажання поділитися добром, можливість зробити подарунок іншій людині, незалежно від фінансових можливостей. Спільна особлива мета – це наближення Дня перемоги об'єднала сьогодні усіх жителів Крупицької громади у прагненні зробити добру справу. Так виникла ідея у проведенні благодійного ярмарку, де головними учасниками, звісно ж, були діти, батьки та молодь. На ярмарку продавали різні смаколики, які, до речі, були приготовані власноруч. Справжні кулінарні шедеври, такі як домашня випічка, своїм запахом та смаком відразу повернули у дитинство. Кошти, які були виручені на ярмарку, а це 27 500 гривень у селі Крупець,
19500 гривень та в селі Полінь 8000 гривень будуть використані для придбання військової амуніції нашим хлопцям, які на лінії фронту захищають кожного з нас. Ми цінуємо та поважаємо кожного жителя Бродівської та сусідніх територіальних громад за вашу невідкладну допомогу. На цьому наш випуск завершено. Слава Україні! Героям слава!